Інцидент стався у неділю близько 5-ї вечора на вулиці Старогригорівській. За даними поліції, чоловік кинув гранату у припаркований неподалік автомобіль «Тойота». На момент вибуху в салоні перебував водій автівки. Вибух прогримів на всю вулицю та перелякав людей, згадує місцева мешканка Олена Манзурова. Її донька з подругою в той день гуляли неподалік від місця трагедії. У нас район тихий, ми ніколи дітей не прячемо. Вони виходять і на велосипедах катаються. Просто так вийшло, що в цей день вона з подружкою сиділи, вони вдома. Вони буквально зайшли за 5 хвилин до того, як це сталося. Від вибуху постраждав 45-річний водій «Тойота». У важкому стані його забрали до лікарні швидкої невідкладної допомоги. За словами медиків, у пацієнта діагностували осколкові поранення передпліччя. Обидві нижні кінцівки лікарям довелося ампутувати. Справа йшла про збереження життя. В цій ситуації було не варто намагатися навіть берегти ці кінцівки, бо інакше він би загинув від крововтрати. На даний час стан його важкий, він перебуває на штучній вентиляції легенів, він в медикаментозному сні. Підозрюваного 33 роки, офіційно не працює, має двох малолітніх дітей. У суді закриває обличчя від камер, розповідає, напередодні випивав у сусідів, а гранату знайшов на вулиці. Над водієм авто, що було неподалік, просто хотів пожартувати. Я, звісно, на пальці держав гранату цю. І в салон протягнув, я кажу, я не знав, що вона настояща навіть, взагалі не представляв, що це взагалі, настояще оружие. І предложив йому, дурна шутка, приобрести не хочеш. Я просто, глупость зробив таку, я сам не очікував, що таке буде. Суд узяв чоловіка під варту на 2 місяці без права внесення застави. Прокурор Дмитро Караченко розповів, що постраждали водій легковика – таксист. Він їхав на виклик, але до кого саме і чому опинився на місці вибуху, поки невідомо. Перевіряються версії щодо конфлікту, можливо, вони раніше були знайомі один з одним, однак це ще не встановлено. На жаль, оскільки потерпілий перебуває у важкому стані, його ще не допитували та не встановлені саме обставини його мета, з якою він туди приїхав. Зараз експерти встановлюють тип вибухового пристрою. Іншої зброї підозрюваного не знайшли. Звідки той взяв гранату, буде встановлювати слідство. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Чоловіку загрожує до 15 років тюрми або довічного ув'язнення. Юлія Бойко та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив».